Газозаправна станція літальних апаратів рідким азотом. Таку техніку можна побачити лише на військових аеродромах. Але нині вона стоїть біля технічного університету, де науковці та армійці спільно вирішуватимуть, що у цих машинах можна вдосконалити. Хотіло б якісь зміни вносити, зокрема, змінити базове шасі, щоб привести до одних зразків, тому що тут базове шасі ЗІЛ-131, а тут Урал-4320. Тобто змонтувати на одну базу. Поряд два бійці Збройних сил України демонструють перевірену часом і боями зброю – автомат та кулемет Калашникова. Змінювати на сучасні аналоги не хочуть і вже навчились самотужки модернізувати магазин, приклад та приціл. Там йдуть магазини, вже або прозрачні, або з прозрачною вставкою. Друга ручка, удобніша для хвату. Приклади йдуть амортизуючі. Повністю все міняється. Тут внутрі ставляться резинки для того, щоб при відкаті затвора не було так багато шуму. І от коли лязує, от зараз у нас. Тактичні ремні, повністю нова зброя. Допомагають військовим студенти машинобудівного інституту, які переробляють стару радянську розвідувальну машину. Замінюють двигун, систему охолодження та гальма, що в рази покращать характеристики цього броньовика. Ми замінили двигун, був ГАЗ-44 на хаммерський двигун. І це збільшить його швидкість, його потужність. Тобто було 140 кінних сил, а буде вже 160. Всеукраїнську практичну конференцію вирішили провести науковці Національного технічного університету. За мету ставлять об'єднати зусилля силовиків та науково-дослідних центрів у пошуку нових видів озброєння для вітчизняного війська. Складається ситуація, коли різні силові структури замовляють розробникам майже однакові зразки озброєння, не координуючи свої дії. Це збільшує час розробки, вартість розробки і складності при експлуатації. Свій винахід приїхали продемонструвати також львівські розробники, виготовивши розвідувальні роботи та маніпулятори, які розміновують поля, чекають на замовлення. Для прикладу, скажімо, американські роботи, які направили для розміновувачів, десь коштують порядку 300 тисяч доларів. Ми можемо таку машину зробити такого рівня ефективності. Само собою, вона не буде така вже досконала, не ті технології, не те фінансування, за 100 тисяч. Триватиме конференція кілька днів. Організатори запрошують відвідати захід не лише проєктувальників, а й городян, адже хочуть продемонструвати найкращі зразки техніки, які на зброєнні військових рятувальників та поліції. Валерій Кузнєцов, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.